Об'єднатися для доброї справи. У Чернівцях волонтери збирають гроші для придбання дороговартісного енцефалографа. Прилад потрібен дітлахам з особливими потребами. Сьогодні організували ярмарок-фестиваль. Що продавали, скільки вторгували та чи зібрали необхідну суму, знають наші кореспонденти. Цей дворик міської ратуші сьогодні більше нагадує торговельну площу. Саме тут волонтери організували перший барахолка-фест. Одяг, взуття, іграшки і навіть дизайнерські речі. Тут продається все. Звісно, це найбільш зараз актуальні моделі. Тобто це сукні, якісь футболочки трикотажні, спіднички. До речі, маємо речі з нової колекції, які повністю 100% сума з таким ціночком йде на обладнання. Ціни на ярмарку символічні. Приміром, раритетну музичну платівку можна придбати за 40 гривень. Багато пластин вініла, рідких, не дуже рідких, але в основному це дуже раритетні, навіть старі, такі цікаві. Тому що мало хто пам'ятає навіть такі пісні з служебного роману. За невеличку плату тут можна випити кави, для ласунів є букети з цукерок. Такі кошики виготовляє мама особливої дитини. У сина Ольги ДЦП. Тож вона, як ніхто, знає, якою необхідною є якісна медична допомога. Ці батьки, не у всіх є можливість виходити, десь з кимось спілкуватися, тому що ці діти, це дуже тяжко. От у мене такі солодкі яскраві букетики, які, як вам сказати, виражають, це є якби надія і віра, що життя наших діточок буде таким же яскравим. Найбільший попит у відвідувачів мала побутова техніка і телефони. Їх розкупили першими. Черга й по одяг. Я для жінки підібрав джинси. Для себе хотів брати там рюкзачок, він там щось такий брахований набрав. Для жінки брав. Уже за перші години волонтерам вдалося заробити чималу суму. Щоправда, до необхідних 104 тисяч гривень ще далеко. Саме стільки коштує медапарат. Це електроенцефалограф, портативний електроенцефалограф, за допомогою якого можна досліджувати діткам функції головного мозку. Ну, я ж не лікар, я говорю так, як я це розумію. І сама така його цінність в тому, що можна зробити добовий моніторинг, нічний моніторинг. Завершить свято вогняним показом і концертом. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці.